лютий пас. Це поки що репетиція вистави «Буратіно», а вже у суботу саме нею рівненські лялькарі відкриватимуть 36-й театральний сезон. На дітей чекають їхні улюблені герої, які розважатимуть юних поціновувачів театру іграми. Не обійдеться і без дитячої дискотеки. А на весь театральний сезон актори обіцяють глядачам тільки хороші враження та прем'єри. На них чекають, саме головне, це нові вистави, значить це нові враження. Ми от незабаром плануємо випустити виставу вже нову «Котигорушко». Цікава дуже робота режисера Олександра Іноземцева. Планів дуже багато, і всі вони цікаві. В першу чергу орієнтуємося на наших маленьких глядачів. Окрім того, актори театру «Ляльок» готуються до участі в всеукраїнських фестивалях, які пройдуть у Запоріжжі та у Хмельницькому вже в жовтні. А у листопаді фестивалитимуть у польському місті Ольштин. Втім, обіцяють, у Рівному залишиться достатньо акторів та відповідно лялькових героїв, щоб радувати дітей. Звичайно, в виставах я граю багато ролей. Допитливий слоник, я граю слоника. Гусеняті я граю лисицю, гусенятку граю. Багато вистав, всіх не перелічиш. Але в даному випадку я виступаю в ролі Шапокляк. Запрошуємо вас всіх на відкриття 36-го театрального сезону. Всі приходьте. І з собою приносите мені цукерочки, щоб я Ларисочку могла погодувати. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.